Відкритий кубок Дніпра з фітнесу та бодібілдингу зібрав більше сотні культуристів з різних міст. Змагалися за титул кращого бодібілдера. Перемога для спортсменів гарантує участь у всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Про результати кубку – Аліна Цибульник. Змагання з бодібілдингу проходять кожного року. Як зазначає представник суддів відкритого кубку Дніпра Андрій Шарапов, їхня головна мета – показати рівень спортсменів та відібрати найкращих для всеукраїнських змагань. Конкурс складається з декількох номінацій. Після того, як пройдуть всі категорії, відбувається абсолютне першенство. Тобто в кожній з цих категорій вибирають абсолютного победителя. Они награждаются ценными призами, кубками, медалями и грамотами, и призами от спонсоров. Должно быть пропорциональное тело, должно быть тело максимально сухое, чтобы не было подкожной воды, ни подкожного жира. Бодібілдинг привертає увагу не тільки професійних спортсменів. Це видовище до вподоби і просто глядачам. Декому подобається краса тіла, іншим – спортивна складова. Кожен знаходить у бодібілдингу своє. Очевидно одне – у цього спорту дуже багато прихильників. Я посещаю турніри регулярно, отримую удовольствие, заряд бодрості, енергії. По сьогоднішньому кубку, во-первых, хороша організація, мені подобалася, і все динамічно. Очень рад в том, что больше появились больше именно культуристы, ребята. Переможцями в абсолютній категорії стали троє. Вони отримали кубки та право представляти Дніпропетровську область на всеукраїнському чемпіонаті з бодібілдингу в Одесі. Получилось, что сегодня выиграла первое место в своей категории и в абсолютной категории тоже получила первое место. Вообще в тренажерный зал пришла 3,5 года назад. Конкретная подготовка началась год назад. Потому что я считаю, что каждая деятельность должна иметь результат. Просто ходить в тренажерный зал, не имея признания и не видя результат своих стараний, как-то скучно и глупо. Если ты что-то делаешь, то нужно как-то вознаграждать свои усилия. Аліна Цибульник, Андрій Райський, новини 9 каналу.